Нормандская четверка договорилась о составлении дорожной карты по выполнению минских договоренностей. Ее разработают эксперты и утвердят лидеры Нормандской четверки до конца октября. Президенты Петр Порошенко, Франсуа Олланд, канцлер Германии Ангела Меркель и Владимир Путин договорились о введении в Донбассе вооруженной полицейской миссии ОБСЕ. Она должна гарантировать безопасность во время проведения там выборов. Кроме того, договорились о беспрепятственном допуске представителей Красного Креста к заключенным на оккупированных территориях. Петр Порошенко настаивал на обмене заложников в формате «всех на всех». Переведення формату відносин в формат створення робочої дорожньої карти, де буде чітко визначені дві складових. Складова послідовності кроків, які ми робимо для імплементації Мінських угод, і гарантій їх виконання. Підтвердили, що ми готові розширити місію ОБСЄ у зоні відведення і пунктах зберігання важкої техніки. В зоні відводу і в пунктах хранення тяжелої техніки. Одна з цілей, яку має ця дорожна карта, це надати Україні доступ до своїх кордонів і можливість вільного пересування по всій території України. Це все визнав і президент Росії, який відіграє важливу роль в регулюванні конфлікту.